14 жовтня. Вони б знищили усіх і малих, і старих, усіх, хто живе у цих горах. Двоголовий орел – знак тих, хто прийшов на наші землі. Дивні ці люди. Тим б'ються, коли усі інші давно б здалися. Та вони не знають, що сила єдності. І це заслуговує на повагу. Це велика честь – загинути в бою. До Дня захисника України. Ніхто не сміє протистояти нам. Сенсаційна екранізація. Занищи силою своєю. Захар Беркут. Цього підлого ворога. 14 жовтня о 16:10. Найкраще кіно на каналі «Україна».